коли хтось з кимось хоче жити, скоріше всього, що ця людина вже комусь цікава. Нічого не буде. Може таке трапитися, що вони можуть і не спам'ятатися, як ой, а як це воно так сталося? Привіт, вітаю, вітаю в дорослому світі. Є причина, наслідок. А це гріх, якщо жити з хлопцем разом, але без інтиму. І без зваблювання одне одного. В певні моменти, коли людині дуже сильно чогось хочеться, ну, не знаю, морозива людині хочеться, там, не знаю, поїхати кудись хочеться, купити якусь там іграшку хочеться, то тоді дитинка використовує різноманітні аргументи для того, щоб переконати батьків, що їй це потрібно, конче. І обов'язково та чи інша іграшка має бути і не може такого бути, що в неї тієї іграшки бути не може. Питання в цьому кшталті, воно дуже схоже на таку примхливу дитячу поведінку. От ми будемо жити, але інтиму не буде. Хто вам сказав, що його не буде? Якщо цей хлопець є статево зрілим, а скоріше всього так воно і є, і ця дівчина є теж статево зрілою, то зрозуміло, що не в перший день там, чи в перший вечір, ніч, але з якимось часом, внаслідок певних обставин, може таке трапитися, що вони можуть і не спам'ятатися, як ой, а як це воно так сталося? Зрештою, в тіктоці навіть такий мемасик ходив. Приблизно воно виглядало так, що десь там фотографія хлопця і дівчини десь там до подружжя, а потім бац, і в них там кілька діточок, і такі слова звідкись, не знаю, з якоїсь передачі, з якоїсь реаліті-шоу, чи що, щось на кшталт, а як це воно так получилося? І там бац, і все. Ну, приблизно так це і відбувається. Ніколи це не буде так виглядати, що ось ми не будемо звабляти одне одного в жодному разі. Не можна ставити собі вимагань вищих за свої можливості. Коли ми говоримо про таке чесне ставлення до самого себе, то воно полягає не тільки в тому, щоб говорити чесно. Воно полягає не тільки в тому, що коли тебе питаються, ти відповідаєш. Там, не знаю, батьки там, чи на сповіді, скажімо. Воно також полягає на тому, що ти реалістично дивишся на свої можливості. В людини може з'явитися збудження. Якщо ці люди не є хворими, є певні хвороби у статевому плані, коли людина там, не знаю, не може збуджуватися, або її статевість не цікавить, або там ще щось. Або ця людина їй не цікава, але коли хтось з кимось хоче жити, скоріше всього, що ця людина вже комусь цікава. І тому переконувати себе, що ні, це не буде гріхом, нічого не буде, це наївно. Це наївно, це по-дитячому. Звісно, можна казати, що от в нікого так не було, тобто всі там можуть грішити, а от ми не будемо. Друзі, хочу вам з впевненістю сказати, що в таких випадках гріхом буде не те, що ці люди вже вчинять певен гріх, ну, скажімо, статевий акт, а гріхом буде те, що ці люди ставитимуть перед собою такі обставини, які перевищать їхні можливості. Не закрутив? Можете прокрутити і ще раз прослухати. Я думаю, що це річ абсолютно зрозумілою має бути для всіх. Я там колись якогось вечірнього чаю відповідав на питання, зрештою це було питання, стосувалося теж зовсім іншого, коли люди там намагаються переконати себе, що аборти потрібні. І шукають різних аргументів. Ну, давайте пошукаємо якогось такого виняткового аргументу, щоб переконати себе, що от аборти потрібні. І мова була, в принципі, про шукання надзвичайних і специфічних ситуацій для того, щоб сказати, що от в цьому випадку нормально вбивати дитину. Я використав цей аргумент як виняток. Винятковий виняток, абсолютно. І що ви думаєте? Як наслідок, люди не слухали аргументів про шукання специфічного виняткового винятку, а люди намагалися пояснити, що так, в цьому випадку дитину потрібно вбити, того, що маму зґвалтували. Вбити особливо жорстоким чином, тому що спочатку ніжки відриваються, потім ручки, потім голівка розчавлюється. Кому цікаво поцікавитися, як це відбувається. На жаль. Що відбулося? Ще раз, взявся виняток за правило. Я хотів показати, що люди шукають спеціально винятків для того, щоб зробити правило дійсним, а результат звівся на нівець, в принципі. Ну, так само і в цьому випадку може статися. Тобто шукаємо причини, що ну, в нас нічого не буде, а потім ой, як це воно так вийшло. Так от, і в коментарях до того матеріалу
про ці виняткові ситуації. Одна жінка написала так цілий опус про те, що ну як тепер так може статися, що тепер ця жінка, яка мала свої плани на життя, тепер її плани будуть змінені, тепер вона не зможе там чогось там зробити. Хочеться сказати людині, що ну вітаю, ви дозріли до того, що ви знаєте, що вагітність за собою приводить певні наслідки. Чи то буде вагітність в сім'ї, в подружжі, чи то буде вагітність, не знаю, там, внаслідок того, що просто хтось хотів там собі пожити разом, бо в нас нічого не буде, звісно, всіх буде, в нас ні, свята наївність. Чи то внаслідок ще будь-яких обставин, то, звісно, саме це може і статися. І більше того, слід передбачити собі, що певні вчинки в своєму житті можуть змінити мою або чиюсь долю. Долю, тут сказано не просто якимось там поетичним способом, там десь там доля в когось складається, а реально хтось може жити і хтось може померти. Може жити ця дитинка, зачата, не знаю, без усвідомлення того, що це може за собою привести, або там, не знаю, внаслідок того ж самого зґвалтування, хоча це там з усіх цих випадків абортів це 0,00000 якийсь там 1% з усіх випадків абортів, які чиняться. Тому що решта абортів чиняться, ну, тому що просто ця дитина, як пишеться, небажана. Нас орки московити можуть стріляти, бо їм так подобається, а наші мами і тати також можуть вбивати своїх також діток, того, що це подобається. Ну і, якби, мотивація, на жаль, дуже подібна, на превеликий жаль. Хоча ті вбивають, якби, ворогів, яких колись називали братами, а тут рідні батьки вбивають свою дитину, ну, бо вона, ну, не на часі, або небажана, або може змінити долю. Так ясно, що може змінити долю. Ми своїм існуванням, я, ви, дорогі мої глядачі, також тоді, коли з'явилися на цей світ, а ви з'явилися не тільки тоді, коли народилися і покинули лоно матері, а тоді, коли ваше серце і почало битися, а воно на 21-й день починає битися. І ще до того, коли ви вже існували як окремий організм в тілі своєї матері, як окрема людина взагалі, так, ви змінили долю своїх батьків, і мами, і тата. Так виглядає людське життя. Тому, хто би здивувався про цю зміну людського життя, ну то привіт, вітаю, вітаю в дорослому світі, вітаю у світі дорослих людей, де є причина, наслідок, де є відповідальність одне за одного, де з'являються люди, де одні люди відповідають за інших людей. Тому так потрібно думати про ці речі. Тому ось цей коментар про те, що от можна ми поживемо, у нас нічого не буде. Ну, це дитячий садочок, ну, не більше і не менше.